Новий керівник ТТУ за фахом інженер-механік, служив в органах внутрішніх справ, займався підприємницькою діяльністю, має досвід роботи в комунальному підприємстві. Каже, відчуває, що в новому професійному амплуа зможе реалізуватися сповна, хоча розуміє, що буде нелегко. Зрозуміло, що підприємство, яке недоотримує майже 60% скажімо так, живих коштів, його дуже складно зробити прибутковим і зберегти його профіль. Тобто, до чого я веду? Звичайно, основна функція цього підприємства буде надання послуг по перевезенню. Але я так думаю, це моя така думка, що все-таки треба прикласти максимум зусиль для того, щоб це підприємство розвинути в інших галузях, тобто вивчити його можливості інженерно-технічні, його можливо організувати надання послуг якихось в сфері тій, де є фахівці. Можливо, на, скажімо, на площадях, які є, в потужностях, там, скажімо, відкрити якесь виробництво чи також там, скажімо, надання послуг. У свою чергу Дмитро Ткачук поінформував, що у міській раді постійно працюють над удосконаленням роботи міського електротранспорту. Для зручності пасажирів буде поступово запроваджуватися більш чітка система курсування тролейбусів та трамваїв, зокрема і в нічний час доби. Така система дасть можливість оптимізувати кількість рухомого складу, стане більш прогнозованою для мешканців. І зараз спільно з рекламною компанією розробляємо макети от таких от вказівників, які будуть встановлюватися як мінімум на кінцевих зупинках у максимуму і в центральній частині міста, які даватимуть людям розуміння про те, як рухається громадський транспорт. Ми очікуємо, що плановість цього всього процесу стане ще одним аргументом для людей, щоб переходити на користування саме електротранспортом, тобто тим нашим міським, яким ми зараз опікуємося. Окремо буде вестися робота і ведеться по забезпеченню інфраструктури, оновленню зупинок. Цей процес вже був розпочатий. В цьому році ми також далі плануємо придбати 20 нових зупинок. Буквально найближчим тижнем буде оголошено тендер. Ми проінвентаризували всі зупинки в місті. Маємо розуміння, де є проблемні, які потрібно замінити, щоб знову ж таки інфраструктура була теж якби зручною і привабливою для пасажирів. Посадовець розповів про інші інновації у системі функціонування міського транспорту, зокрема про встановлення так званих валідаторів у міському транспорті, запровадження гнучкіших знижок на вартість квитка.